У Галицької митниці новий керівник очолив установу колишній працівник СБУ Андрій Колобродов. 35-річного мешканця Києва призначили новим виконувачем обов'язків начальника Галицької митниці з 30 березня. Раніше Андрій Колобродов проходив службу на оперативних посадах в СБУ в Києві та Київській області. Займав керівні посади у Головному управлінні контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері економічної безпеки. Та в лютому цього року він за власним бажанням звільнився з СБУ, передає Західнет. Після чого працевлаштувався до Державної митної служби. Нагадаю, зараз триває процес реорганізації Галицької митниці у Львівську.